Як таке може бути? Я не можу повірити в це. І хочу дати тобі перше питання. Столиця України. Київ. А це елементарне питання. А от, наприклад, є така країна Кенія. Яка столиця Кенії? Просто у нас звикла, коли мама запитує. Столиця Кенії. Найробі. Найробі? Ха-ха, правда. А столица Мозамбик. Мапуту. Це правда? Так. Боже, Що відбувається? я не знаю, що відбувається. А Сполучені Штати Америки, США? Вашингтон. Вашингтон. Вашингтон, а Вашингтон. Подожди, секундочку, зараз ми її піймаємо. Ірак. Багдад. Так, не піймали. А от така є складна назва. Ти ні за що не скажеш. Гондурас. Тегусігампа. Що? Тегусігампа. Тегусігальпа. Капець. Еквадор. Кіто. Непал. Катманду. Венесуела. Каракас. Вірменія. Еневан. Індія. Дені. В'єтнам. Все, я пішов в школу. Ханой. Куба. Гавана. Тишина. Нова Зеландія. Велінгтон. Австрія. Віден. Ліван. Бенуз. Я дико извиняюсь, я старше, чем ваша дочь в 19 раз. И боюсь, что я не назову даже 5-й части. Я сама не знала, я з нею вивчила. Да. Таджикистан. Дюсамбе. Моя ты сладкая, я говорю да. Домініка. Є Домініканська Республіка і є Домініка. Озо. Правда. Капець, я кажу так. І мегапопулярний Зізю, каже тобі маленька дівчинка так! 3 так! Это вообще, это фантастика. Наймолодший талант країни! Оплески! Ти налякав дитину!